Українська нація. Нація-переможниця. Нація переможниця. Не нація мученця, а нація переможниця. Оце треба. І це не одна битва під конотопом, хто її пам'ятає. Там, де ми знову ж таки, взяли в полон і дійшли до самої Москви, ну не взяли штурмом. А острожські, які дійшли до Москви. А битва під Ковелем, хто знає, битва під Ковелем 1916 року. Був такий так називаємо, бурсиловський прорив, так його дуже все вихваляли. Але щось його пробували показати на наших теренах. Хоча біля Ковеля взяли в полон і знищили українці разом із Австро-Угорщиною. Ми тоді були в складі Австро-Угорщини цей край, взяли в полон і знищили 50 тисяч московитів. Хто про цю переможну битву знає, ніхто не знає про цю битву. Так що ми можемо наваляти москалям дуже запросто і дуже сильно. Просто в це треба повірити. І, ще раз наголошую, з нації мученці і страдальниці треба усвідомити, що ми нація-переможниця. У нас багатюща культура, у нас справжні воїни, і ми, скажімо так, Сьогодні маємо весь потенціал перемогти.